Witajcie, kochani moi lubi, wirtualni przyjaciele, kochani moi, z dniem zakochanych was dzisiaj. Dużo zdrówka, szczęścia, radości, uśmiechu, pomyślności, kochani moi. Dzisiaj, kochani moi, ja zdecydowała święto, kochani moi, takie serduszko. No, troszkę w nie wyszło, ale jak widzicie, tu z kiełbasy serduszko jest. Pod сирком, кохані мої, не так видать, але видать. О, отак, сердушко, отак, є, сказки зробила. Я притрусила сиром, не забарзо видать. Кохані мої, піва зробила на часті дрожжі, але цушек розвалкувала барзо тенько, воно ще трошечки подросне. З того самого часу, кохані мої, дрожджового, жодного розчину я не робила. Дала кавалик масла, трошечки солі, цукру, кохані мої, до смаку. І дала замість сметанки, кохані, трошечки кефіру дала з полшклянечки. І яйко єдно. Замішила часто. І зараз розвалковує часто. І витіска м'які середушка. Часто, видіть, одразу на бляшки. Там кохає яйце, собі такі тяска коханютки, щоб були золотаві, то треба розбити яйко, вимішати жовтко з білкоханютки мої, і в те ми ще посипали, посмаруємо кожне тястечко, кохані мої, і пізні будемо ще цукру зверху посипаємо, і будемо мали такий пінкний, кохані мої, пінкний, кохані мої, будемо мали, ой, запрошую, не знаю, чи вам бендісі нагрівало, бо я не можу тримати одну в ріньку і робити, а я ще тут трошки маю хіба і піцу, і другу полечку до пікарника вложу ще, кохані мої, тяска наші. Так і святочні будем, так і святочні тястечка, щоб ми синки мали це до гербатки, чи я до кавки. Ну і дійсно на трансмісію припомінам, о, кохані мої, о 8:06 вечір, запрошу вас, і тястечка, запрошу вас, буде трансмісія наживо. Та як цей день, о годині 18, кохані. Запрошу. Ружні мам тут такі форемки, але вибрала лише такий пулк-сенжець. А тут я не знаю, що то є, хоїнечка чи щось. Хоїнечка. Ну, хоїнечка, пані моя. Хоїнечка. Так близько один попри другого не вставляйте часка, бо вони ще на теплі будуть подростали, кохані мої. Вони будуть подростали. Зараз ще розщеплю того збіє яйка, білку з тим жовтим. І цукрем поїли. От і ж кончимо поволі. Дійсно в нас все. Крулює єднак, старайтеся вінці тястик робить в кшталті сердушка. Якраз буде мій єдна, кохані мої, тен. Форемка цела, я ще б пару могла тут вложити тястечок. Ну і добре, все за єдним махом у печиці мій. На фронт, кохані мої, дорогі, а я зараз і готую на фронті, бо бутлі ж не мам, коханютки, так же. Ще. Але йдіть вам і пекла, і готувала. Ніх всі мої врагові не мартю. Я зараз голодна бенде ходила. Не ощензам пінензи, щоб голодному ходити. Без присади. О, без присади. Аж так ощензам вольно. І я зараз шибютко ще тут таке кулечко бенді, бо таке тястечко з такими ручками. Юж, зараз, кохані мої, беремо малютки кулечок.
Ja zawsze u niego rozbiję jajko. I rozbiję dobrze. Wymieszam to jajko. Nie wiem, czy wam to się nagrywa, czy nie. Ale wszystko słyszycie pewnie. To wam mówię, kochani moi. Człowiek się spieszy, to się nieczysty. Bierzemy ryżeczkę. Zelek od razu biorę. I cukrem z werszku, kochani moi, będę posypywała. Rozbijamy. Dzisiaj nas piękny dzień, kochani moi, znowu piękny. A tak jeszcze podrasteczka też odpoczywają, podrastają. Bo to jednak drożdżowy, super drożdży. Chciałam na socie, bo na proszku do pieczenia, ale sobie myślę, dam ten drożdży, bo ono bardziej rosnie szybciej. Także dałam. Potem moje mocno wybijamy. I teraz będziemy, gdzie ten tutaj położę. Tutaj położę i będę pędzelkiem, kochani moi, nanosić złote, kochani moi. Forma ciastek, żeby była nasza złotawa. Nie będzie się linowała Mareneczka, babusia, Marusia. Лизуня, тут для тебе теж бабуся. Такі тяска і піцу. Ти теж любиш. Бабця, ну, для тебе теж. Бабця, була би ти тут поближе бабці. Тут панютка приходить до бабці. Завжди би тобі щось випікала смачненького. А ти так далеко від бабці. Дуже-дуже далеко. Ale to nic. Babusia ma nadzieję, że ta pandemia się skończy. Ile już będzie ta pandemia? Pandemia. Kochani, pandemia. I babusia latem, jak zakończy. A Wiktorus mój. Lekcje już rok liceum. Pierwszy rok skończy. I pojedziemy w Ukrainę. На два місяці точно будемо. Довго ж ми не були, то й посидимо в бабусі Софійки, прабабусі Лізуні. Трошечки се посидимо. І уж, кохані мої, то до меча, яйко до рудовечки, де се пшита. І зараз збере, кохані мої, цукер і пує. Вони були солодкі нам, кохані мої, але солодкі були. Посипує. Вони бентом з цукру. Я додала трошки цукру, але не задужу, кохані мої. Для того, що... Не знаю, чи там не вилучила та канерка. Задужу. Бо піца з того самого часу робила. Та всичко, два в єднім нам, чи в єднім. І так раз і робі, кохані мої. Кось і не лінуй. Всичко можна зробити. Раз, два. Ну і бавтеся добре, кохані мої, діти. Свято Святого Валентина, всіх Валентинів я поздрав'ям теж, і дуже здрука жити, милості, кохані мої. І то всіх, і зараз на 180 стоп, кохані мої, підемо вкладати і піцу нашу до пікарника. Ну і підемо бачити, кохані мої. Єс, нагрівається. Тут і піцки біжемо і до розгріженого пікарника я тут і вкладам. Тут і вложила. А зараз, кохані мої, хотіла б вложити ще тут. Тут на спут отакі тяска вийшли, кохані мої, отакі.
Вкладам тутай. О, і отак до гори і додолу, кохані мої. А вам життя дуже здоровка, веселої забави, хто дійсно і направди свінтує, кохані мої. Милость повинна бути при салі життя, кохані мої, при салі рата ваші. Очевисті, свінтуйте день закоханих, то є якесь у різної мацення, кохані мої. Життя не є таким похмурим, шарим, бурим і ніяким, кохані мої. Трошечки його розфарбуйте, покольоруйте, кохані мої. Життя вам мілего пополудня, кохані, приємного вечору. Запрашуємо вас сердечні на моїм трансмісії наживо на Ютубі о годині 18, 6 вечір, кохані мої. Оглядайте мої фільміки. Мілего пригляду вам життя. Дзінькую за субскрипції, лайки і коментарі. Дзінькую за уваги. З вами була Марія Ущій. Кохані мої, на своїй кухні кухня на весело, бабусі, Марусі, кохані мої. До ютра, до побачення, салузки для всіх і для кожного, кохані мої. Па-па, па!